Ми створюємо нагадування в телефоні купити собі те і придбати інше, але ми не створюємо нагадування обійняти найріднішу нам людину. Ми плануємо ділові зустрічі, але ми не плануємо час з сім'єю. Ми думаємо про те, як встигнути зробити якнайбільше, але забуваємо, що можемо не встигнути зробити головне. Я вирішила створити цей планувальник тоді, коли одного разу баба знову запитала мене: «Чуєш, коли приїдеш додому?» Я сама їхала до Львова і відповіла щось на кшталт: «Бата, я не знаю, у мене цього тижня там цілий список справ». І баба попросила так дитинно: «Будь ласка, запиши мене, ніби я теж твоя маленька справа». Цей планувальник зручний для будь-яких завдань. Це універсальний щоденник для будь-кого, незалежно від віку, статі чи вподобань. Разом з тим, тут є 4 сети наліпок, що допоможуть кожному запланувати маленькі-великі справи. Цупка палітурка з ефектом оксамиту. Кремовий німецький папір, що витримує навіть чорнильну ручку. Одразу 2 леса. Повноколірні ілюстрації, що нагадують дім. Окремі аркуші, де можна запланувати собі книгу, кіно та подорож. І делікатний футляр, що одразу робить цей планувальник бездоганним подарунком найліпшій коліжанці, мамі, коханій людині чи зрештою будь-кому, а головне – собі. Мене часто питають, як я все встигаю. А насправді я встигаю не все, але те, що таки мені вдається, то саме завдяки тому, що я ретельно планую свій час. Я маю такий щоденник, де організовую собі кожен тиждень, кожен день. Пропоную й тобі так само. Спробуй планувати. Це справді може змінити твоє життя. Тим паче він не датований. Цей планер можна розпочинати будь-якої пори року, місяця, дня, години, не чекаючи вдалої нагоди. Не можна починати користуватись просто зараз. Тільки серед своїх нескінченних клопотів не забудь вчасно зупинитись. Знайди час приїхати. Знайди час на книгу. До речі, у цьому планувальнику я залишила тобі список своїх улюблених книг, про які не говорила раніше. Майже невидимий текст краще уприявнюється, якщо прикласти його на біле тло. Знайди час на розмову за кавою, молитву і час повернутися до самого себе. Заплануй просто побути. Заплануй найважливіше.